Упродовж сьогоднішнього дня ситуація у зоні проведення АТО загострилася. І хоча з початку доби бойовики лише двічі відкривали вогонь, ці обстріли призвели до загибелі та поранень українських військових. Так, на Маріупольському напрямку близько 8-ї години злочинці вдарили з міномету калібру 120 мм по українських позиціях на підступах до Красногорівки. Три міни лягли неподалік нашого опорного пункту. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець Збройних сил загинув, шестеро отримали поранення різного ступеню. Другий факт застосування бойовиками зброї зафіксований неподалік Новотошківського. Тут злочинці відкривали вогонь з гранатометів. Варто відзначити, що вже не вперше поодинокі прицільні обстріли позицій сил АТО призводять до втрат. І хоча українська сторона суворо дотримується перемир'я, майже на кожен обстріл бойовиків від наших бійців йде асиметрична відповідь. Кожен український загиблий і поранений буде дорого коштувати ворогу, адже збереження життя і здоров'я наших воїнів – це один з пріоритетів командування антитерористичної операції.